20:40 на годиннику. Час новин на каналі ЮА Житомир, студії Сергій Косюченко. Вітаю. Наші кореспонденти дізнавалися, чи обрали міру запобіжного заходу учаснику аварії в селі Тетерівка, внаслідок якої загинула 61-річна місцева жителька. За кермом автомобіля, який у суботу ввечері скоїв наїзд, був депутат обласної ради Дмитро Кропачов. Представниця прокуратури області Тетяна Гоша розповіла, що справа цієї пригоди в обласну прокуратуру не надходила. За словами Тетяни Гоші, учаснику, який спричинив аварію, станом на сьогодні не оголосили про підозру і не обрали міру запобіжного заходу. Представниця поліції Алла Ващенко сказала, що у справі ДТП тривають експертизи і наразі нової інформації щодо цієї події немає. Телефоном ми звернулися до юриста Руслана Логінова. Чоловік спеціалізується на подібних справах. Ми попросили, аби він розповів, як має тривати розслідування такої аварії згідно із законом. Такого стадія тривання досудового слідства 2 місяці після внесення підозри особі, яка скоїла дорожньо-транспортну пригоду. На даний час категорія дорожньо-транспортних пригод вбачає в тому, що вони вносять в єдиний реєстр, по-дальшому призначають експертизи, і поки не буде експертизів, поки не буде проведено тисячі експериментів, людина буде в категорії свідка. Він не підозрюваний на даний час, я так розумію, а він як свідок, поки не будуть проведені комплекс експертиз, збирання доказів. І на цей період слідство може казати, що це становить слідчу таємницю, і вони інформації не надають. Після розмови з юристом ми знову звернулися до Алли Ващенко, аби запитати, в якому статусі зараз перебуває водій автівки та де його автомобіль. Ось що вона відповіла. Їй не надавався статус. У неї статус зараз, я не розумію, на що вона. Немає у неї статусу свідка. На даний час проводиться досудове розслідування, призначено низку експертиз, отримано ухвали вже по частині з них, отримано ухвали суду по частині ще у процесі отримання, подані клопотання до суду на проведення низки експертиз. Машина була вилучена для проведення експертного дослідження. Наші кореспонденти продовжують з'ясовувати, чи є можливість підтримати грошима батьків з недоношеними дітьми в обласному бюджеті. Про це ми дізнавалися у Миколи Суслика, начальника обласного управління охорони здоров'я. Нагадаємо, що 27 листопада Анна Венгловська, мама, яка народила передчасно, розповіла, що на виходжування дитини за 3 місяці перебування у перинатальному центрі вона витратила 105 тисяч гривень. 15 листопада завідувачка відділенням виходжування новонароджених обласного перинатального центру Майя Смоляр цей факт підтвердила. Крім того, що виділяються кошти з державного бюджету, з обласного бюджету виділяються ще окремо кошти. І теж, я кажу, ми акцентуємо увагу на тих моментах, де дійсно батьки не у змозі забезпечити за власні кошти. Зрозуміло, що частину видатків ми просимо, щоб батьки власними силами покривали. Я побачив у вас сюжет, але не досить впевнений в тому, що все дійсно так воно виглядає. Тому попросив головного лікаря, щоб подивилися абсолютно все, що призначалося, тому що на таку суму дитину лікувати – це неймовірна сума. На 18 грудня на сесію вже сформований повний перелік. Уже всі кошти, які планувалися закласти в бюджеті на 2019 рік, розподілені. І тому можливостей додаткових коштів на дану сесію виділити немає. Але ми будемо дивитися по мірі можливостей. В процесі, як кажуть, року, будуть сесії, ті питання, які виникають по ходу роботи, і ми теж враховуємо їх на березневих, літніх, осінніх сесіях, тобто на протязі року. Для того, щоб для діток маловагових додатково виділити кошти, для того, щоб підтримати дійсно можливості батьків і лікарів в їх виходженні.
29 августа. У меня родился. 29 серпня я народила хлопчика вагою 930 грамів. За перші три дні лікування у нас пішло 18 тисяч гривень. За кожен день у реанімації нам довелося купувати препарати на стимуляцію дихання і антибіотики. Коли тисячу, коли півтори. Це приблизно 75 тисяч гривень. Вже тут у відділенні постінтенсивного догляду витрати зменшились, але все одно на сьогодні вже ми витратили близько 105 тисяч. Около 105 тисяч. Ми обрахували, що тільки на реанімацію дитячу новонароджених та відділення інтенсивної терапії при тій кількості дітей, якщо ці суми будуть лягати тільки на плечі обласного бюджету, не зачіпаючи гаманців батьків, це треба десь біля 10 мільйонів гривень. Підрахунки провели, ми папери відправили на управління охорони здоров'я області. Надіємося на сесії, які будуть відбуватися протягом року. Така практика вона є, була і, я думаю, залишиться. Нам будуть додатково виділятися кошти для спасіння таких маленьких наших пацієнтів. До редакції новин ЮА «Житомир» звернулися жителі села Іванівка Житомирського району. Вони скаржаться, що великовагові машини, які їдуть із Давидівського гранд-кар'єру через село, а саме через вулицю Шевченка, руйнують дорогу та створюють шум вночі. Також люди показали тріщини у своїх будинках, які, на їх думку, виникли саме через рух вантажівок. І, по-перше, перший час, як почали ці машини їздити, то, знаєте, посеред ночі схвачувалася, вибігала на вулицю, що це таке? Що це так бухонить? Чи це десь може в когось щось горить? Чи це страшно, що робилося? От. Потім вони, ямочниці, зробили ремонти, але воно, ну як, ямку заремонтували, ну то горбик получився. І з цього горбика, виходить, ну, не лучше, тим, чим те, що було. Пішли тріщини, пішли, шифер став осідати, дирки, почала хата дуже сильно тікти. От, вся покрівля зверху там горище, вставляне все в відрах, горшках всяких цих, щоб воно не тікло, тому що ну, вся столя в плямах. А воно, його не можна зробити, нічого. Будинок весь сідає, дарують трещини, що потолок, що подоконники, що фундамент, що навіть поріг. Скільки вже в мене син щекотурить цей поріг, він з часом усіми трусами знов дає трещини, там вже така ж трещина, що туди може, не знаю, що туди може і кіт туди лапи дві засунути. Да, такий шум, що в хаті лежиш прямо на ліжку, як наче землетрус це буває такі, зашкалює вже, лежиш, все у хаті лежить, і ліжко. Ну все, що в хаті є, воно все отако гуйдається, як наче на плаву. Направили так, як дорога знаходиться на балансі обласної державної адміністрації, направили листи начальнику управління дорожнього будівництва інфраструктури Житомирської обласної державної адміністрації Крисюку, начальнику управління патрульної поліції в місті Житомирі Гуменюку і директору філії Зарічанська ДЕС Зюбенко. Всі відповіді ми отримали, але нас не дуже задовольняють ті відповіді, які були надіслані для нас. Повторно звернуться до управління дорожнього будівництва інфраструктури Житомирської обласної державної адміністрації та управління поліції у місті Житомирі. По питанню встановлення дорожніх знаків, а саме обмеження руху автотранспорту в нічний час з 21 до 7 години ранку, обмеження швидкості, обмеження руху великогабаритних машин і встановлення штучних перешкод. Це лежачий поліцейський по вулиці Шевченка. Керівництва кар'єру на місці не виявилося, тому ми залишили наші контакти бухгалтеру підприємства, яка пообіцяла, що керівники кар'єру самостійно зв'яжуться із нами. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, ЮА «Житомир». Завтра ми зв'яжемося із начальником управління дорожнього будівництва та інфраструктури облдержадміністрації Романом Крисюком та з патрульною поліцією міста Житомира. На цьому наш випуск новин завершено. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та на офіційному сайті. До побачення.
За інформацією синоптиків, завтра, 29 листопада, у Житомирі та області передбачається малохмарна погода з проясненням. Без опадів, вітер східний 3-6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме 9-11, вдень 6-10 градусів нижче нуля. У Житомирі вночі 10-12, вдень 8-11 градусів із позначкою мінус.